Читає Олександр Жильцов. Казка «Петро і меч гартованець». Шановні друзі, сьогодні я хочу прочести українську народну казку про мужність «Петро і меч гартованець». Один бідний селянин мав сина Петра. Маленький хлопчик бігав, грався з однолітками, а як підріс, то весь час майстрував собі криси. Його питали, нащо він то робить, а Петро відповідав, хочу бути вояком. Тато йому говорив, що треба землю орати, треба сіяти і не думати про війська. А він і не хотів слухати, марширував з крісом на плечі і вигукував «Раз, два, три! Раз, два, три!». Не було з ним порядку. Одного разу на дорозі Петра зустрів мудрець і спитав його, «Ким ти хочеш бути?» «Вояком. Тяжко бути вояком», – відповів мудрець, «Всіляке лиха чекає на тебе». «Не боюся ніякого лиха», – сказав Петро. Тоді мудрець каже, «Коли ти такий вдався, то вдарся об землю, перекинься на оленя і піди на схід сонця. Придивися добре, як там буде військо». «Що ж, можу піти». Петро ударився об землю, перекинувся на оленя і побіг на схід сонця. «Дивися, як там зацирують царських вояків на толоках, мало їсти їм дають, а вночі виганяють з касарні на дощ». Вернувся Петро у село. «Ну, ким ти хочеш бути?» – спитав його мудрець. «Хочу бути вояком». Мудрець подумав і порадив. «Тепер вдарся об землю і перекинься на зайця. Підеш на захід сонця і подивишся, як там маються вояки». Петро вдарився об землю, став зайцем і поскакав на захід сонця. Там старші вояків мучили, били грабниками і казали їм бігати босими по морозі навколо касарні. Вояки, худі, замучені, їли сухий хліб, сьорбали рідку юшку і проклинали свою долю. Вернувся Петро до мудреця і каже, «Хочу бути вояком». Мудрець похитав головою і мовив, «Коли так, вдарся об землю ще раз, стань орлом і полети на південь, подивишся, що там робить війська». Парубок ударився об землю, перекинувся на орла і полетів на південь. Тисячі солдатів йшли одні на одних, як чорні хмари. Били і убивали. Із крісів стріляли, з гармат бахкали. Небо затягнулося димом, землею текли криваві ріки. Всюди чулися такі крики, зойки і верески, що волосся на голові щіткою ставало. Парубок вернувся до мудреця і каже, «Хочу бути вояком». Мудрець мовчав, про щось міркував і нарешті заговорив. «Виджу, що ти впертий, а я люблю впертих і допомагаю їм. Чи можу? І тобі допоможу. Іди до війська, але знай одне, як важка буде дорога, перекидайся на оленя. Набридно бути оленем, перекидайся на зайця. Не схочеш бути зайцем, перекидайся на орла. Щасливу дорогу, легіню». «Дякую, добрий чоловіче». Попрощався Петро з татом і мамою і вирушив до війська. Раптом король крикнув, «Стійте, я забув вдома меч-гартованець. Хто принесе його за 3 дні, за того віддам свою доньку». «Хто може тебе принести, світлий королю, як не я?» – промовив князь. Слова князя вкололи в саме серце графа, який дуже не любив його. Граф почервонів і промовив, «Це державна справа, світлий королю. Тільки я один можу впоратися з нею. Пошли мене». Нарешті Петро став і каже, «Я принесу королю». Король поміркував і відповів, «Ідіть усі троє, хто принесе меч-гартованець, того буде королівна». Князь, граф і Петро вирушили за мечем-гартованцем. Кожен пішов своєю дорогою. Коли віддалилися від війська, Петро вдарився об землю і перекинувся на оленя. Довго біг полями, горами, ярами. Як ноги заболіли, вдарився об землю і став зайцем. Потім перекинувся на орла, прилетів до столиці, почав ширяти над королівським палацом. Коли королівна відкрила вікно, він залетів до її покою, вдарився об підлогу і знову став Петром. Поклонився королівні і каже, «Твій тато забув вдома меч-гартованець. Велів, щоб ти мені його дала, бо меч потрібний на війні». Королівна відповіла, «Не дам, доки не зробишся таким орлом, як був. Коли так, хай буде так», – погодився Петро. Вдарився підлогу і перекинувся на оленя. Королівна висмукнула коло його лівого вуха 3 волоски. Вдарився підлогу і перекинувся на зайця.
Королівна висмикнула кого його лівого вуха 3 пучечки пуху. Вдарився підлогу і перекинувся на орла. Королівна висмикнула з його лівого крила 3 пір'їнки. Ще раз вдарився підлогу і знову став Петром. Королівна дала меч гартованець і сказала хлопцеві: «Коли закінчиться війна, повертайся до мене». «Чого?» – спитав Петро. «Я хочу бути твоєю жінкою. Ти гарна дівчина, королівна. Може, повернуся». Легень поклонився, вирушив у дорогу, перелетів море і побачив здалеку королівське військо. Вдарився об землю і знову став солдатом. Та не спішив він до королю, бо минула тільки 1 днина, а був стомлений, ліг під дубом і заснув. Князь, що йшов за мечем гартованцем, заблудився в полі, а граф якраз дійшов до дуба, побачив сплячого Петра, витягнув шаблю і перетяв йому шию. Потім забрав меч гартованець і поніс королю, схилив ним голову і промовив: «Я сповів, світлий королю, твій розказ. Ти маєш меч гартованець». «Дякую, графе. Як закінчимо війну, то відгуляємо весілля. Моя донька чекає тебе». Король виграв війну і порушив з військом до столиці. На другий день сповістив людей, що його донька віддається за графа. Королівна плаче: «Не піду за графа, бо то не він приніс мені меч гартованець, то був легінь». Тим часом мудрець не забув про впертого Петра, прийшов до дуба, приклав голову легіня до тулуба і полив цілющою водою. Петро ніби прокинувся, глипнув на мудреця і проказав: «Ото добре спав! Спав би цілу вічність, якби не я. А де меч? Де меч гартованець? У короля. А де король?» «Уже у столиці. Віддає свою доньку за графа, який приніс йому меч гартованець. А я де був?» «Лежав без голови. Граф відрубав її тобі». «Що я маю робити?» – зажурився парубок. «Біжи до столиці». Петро щиро подякував доброму чоловікові, вдарився об землю і перекинувся на оленя. Побіг лісом, як вихар. Коли ноги замучились, вдарився об землю і перекинувся на зайця. Поскакав кущами навпраці. Як задихався, ударився об землю і став орлом. Полетів, як стріла, просто до столиці, залетів до покою. Там сиділа за столом і плакала королівна. Дівчина взяла 3 пір'ячка і пішла за орлом до короля. «О, – сказала, – цей орел прилетав за мечем гартованцем. Я висмукнула тоді 3 пір'їнки з його лівого крила». Орел вдарився підлогу і став зайцем. «Цей зайчик теж приходив до мене за мечем гартованцем. Я висмукнула 3 пучечки пуху з його лівого вуха». Зайчик ударився підлогу і перекинувся на оленя. І олень приходив за мечем гартованцем. Я вирвала коло його лівого вуха 3 волосинки. Олень вдарився підлогу і перекинувся на солдата. Петро витягся перед королем: «Вельможний королю, виконай свою обіцянку». «Добре, легіню, завтра ваше весілля», – погодився король. Увечері з'явився мудрець. «Чому ти мені допомагаєш, як рідний тато?» – спитав його Петро. «Ну ти є упертий, а я люблю таких легінів». На весіллі була сила селена гостей. Під час танців великий мудрець розбив мальований гарнець, тому прийшов казочці кінець.